Усім привіт! Слава Україні! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти відео про історію, яка була недавно, десь трошки менше місяця тому, може місяць тому. Пам'ятаєте, виникла в мене історія із цією рослиною, яка у мене зігнила, і коли в мене була бесіда з продавцем, продавець дуже толерантний, звичайно, рідко бувають такі продавці, і вони запропонували рослину на заміну, вибачившись, сказавши, що з таким рослиною вони ще не мали справи, і сказали, що з наступного завозу можу вибрати собі любу рослину. І ось був наступний завіз, і я зайшла в лічку, і Валерія люб'язно сказала: «Вибирайте». Мені, звичайно, хотілося багато рослин, дуже хотілося взяти Лелію Анцепс, але вона була дуже усушена. Я не знаю, взагалі продавець має цю рослину, звідки вони будуть рослини в страшній таємниці, я розумію, що Азія. Але складається таке враження, що Азія десь, не знаю, чуть не Мадагаскар, бо тому що рослини дуже усушені. Або, не знаю, не можу нічого говорити, але суть не за це, розмова не за це, розмова за те, що я вибрала рослину, у якої є величезні шанси вижити в моїх умовах. Взагалі, величезні шанси вижити. Всі знаєте, що я страшенно люблю лелі, лелі пурпурати, зокрема, ось, подивіться, хто в мене лелія пурпурата, ось, прочитайте назву, вибачайте, окуляри не вділа. Квітку фотоквітування я вставлю. Взагалі вона, це була взагалі заявлена вона, це так для загального розвитку, що в нас вимірюється у них все діло в інчах. Інч це орієнтовно 6-8 см величина горшка. Але якщо витягнути цю рослину, то це рослина на одиниці інча, тобто до 5 см. Тобто це вина не продавців в Україні, це вина тих продавців, які безпосередньо працюють в теплиці, таким чином продавши рослину дорожче і видавши її за більш дорослішу. Тому, коли уважно розглядаєте, в який розмір горщика, бо тому що це діло йде в інчах, і знати величину. Тобто, то дуже продавці махлюють. Кажу ще раз, що це не є обман продавця тут безпосередньо в Україні. Вони такі рослини отримують. Це відповідно для того, щоб підняти ціну рослини, таке діло є у безпосередньо у продавців, безпосередньо в теплицях. І що я можу сказати? Рослина, коли я її отримала, рослина була так само дуже засушена, дуже-дуже засушена. Я її розпакувала зразу на роботі. Вона є, розмір її є не 2,5, розмір її є 1,7, це однозначно. І я на роботі їй дала зовсім трішечки водички. І ось, подивіться, де у нас коренева. Тобто у нас коренева, ну тут все порожньо, розумієте? Тобто рослина просто з 1,7, перед горшка 2,5. Ось так от. Бачите? Але корінці є, нові рости є. І зрештою мені запропонували рослину любу вибрати. Я собі вибрала її сама, бо я переконалася, що інколи легше виростити собі дорослу рослину із маленької. Ну ось, так як я і говорила. Подивіться, ось, бачите? Ну. Тобто воно, рослина була ось 1,7, бачите, оцей от, а тут у нас, от вона, навіть, от, бачите, от видно корінці, от вони заполонили 1,7. А оце все інше, от навіть я опущу ось цей горшочок, бачите розмір, тобто рослина була 1,7, а її опустили в більший горшок 2,5. Все дуже просто. Нічого.
Буде рослина в мене квітувати. Звичайно, цій рослині років 5 до квітування. Бо, щоб ви розуміли, лаелії, пурпурати – це є величезні рослини. Я вам зараз покажу свою лаелію пурпурата. Ось це моя лаелія пурпурата. Хто знає, це її висота, це от її бульби. Не хочу діставати її, ось її бульби. О. І висота її повністю ботви орієнтовно 50-60 см. А росте вона в мене, це горщик від оселедця величезний. Це рослина, яка квітує в мене регулярно в липні. Вон у неї чехол. Цього року тільки один чехол, бо тому що було мало світла. Але нічого. Головне, що є кущ. І знаєте що? Мені от прийшла ідея. От я її посаджу, крім мілкої фракції в мене ще залишився. Я скажу, що в мене ще не погана ідея зробити обзор. Це дякуючи Юлі. Юля має свій канал, всі знають, вона ж моя колежанка. Ми спілкуємося, вона з Полтави. Вона недавно показувала усі свої шамбурги, які в неї є. І я собі так думаю, чому мені так не систематизувати, що в мене є. І от я думаю, що я зроблю от сьогодні-завтра відео по своїх лаеліях-пурпуратах. А там далі може додати діло до шамбурги. Ось така от мецьобство до мене прийшло. Але так хочеться лаелії анцепс, я вам просто не можу передати. Але хочеться нормальної, гарної, а не засушеної рослини. Одна хороша людина назвала її, ту, що ми бачимо у продажі, назвала її воблою. Не хочу воблу, хочу гарну, достойну рослину. Добре, всім папам. Сподіваюсь, моє відео вам стало нагоді. Ділюся з вами своїми позитивними емоціями. Рідко трапляються продавці, які пропонують рослину взамін, натомість ще й на вибір. Ось так. Слава Україні! Героям слава! Смерть коцапам!